Історія людства – це літопис боротьби за свободу. Ми звикли думати про рабство як про щось фізичне. Але найдосконаліша форма рабства – та, де в'язень не відчуває ваги своїх ланцюгів. Сьогодні кайдани стали цифровими. Вони не обмежують рух ваших рук, вони обмежують рух вашої думки. Ласкаво просимо на нову плантацію, яка завжди знаходиться у вашій кишені. Вона підсвічена м'яким блакитним світлом і обіцяє розвагу, поки видобуває з вас найцінніший ресурс у відомому всесвіті – вашу увагу. Ми стали першим поколінням, яке добровільно платить за власну неволю, купуючи пристрої, що стають нашими цифровими конвоїрами. Ваш час – це єдина валюта, яку неможливо надрукувати або заробити знову. І саме за цей ресурс сьогодні йде найжорстокіша війна в історії. Технологічні гіганти не продають вам софт чи залізо. Вони продають вас. Кожна секунда вашого погляду на екран, кожна зупинка скролінгу на яскравому зображенні – це монета в їхню скарбницю. Ви більше не клієнт. Клієнт – це той, хто купує рекламу. А ви – нафта, яку видобувають із родовищ вашої свідомості. Величезні дата-центри працюють вдень і вночі, щоб вирахувати, як утримати ваш погляд ще на 10 секунд довше. Бо ці 10 секунд, помножені на мільярди людей, перетворюються на абсолютну владу над світом. Інтерфейси, якими ви користуєтесь щодня, розроблені не для зручності, вони розроблені для залежності. Нейробіологи та психологи об'єдналися з програмістами, щоб перетворити ваші природні механізми винагороди на зброю проти вас самих. Нескінченна стрічка новин працює за принципом грального автомата. Ви ніколи не знаєте, що отримаєте наступним – цікаву статтю чи порожню рекламу. Ця випадковість змушує мозок викидати дофамін знову і знову. Ми стали схожі на лабораторних щурів, які тиснуть на важіль у надії на чергову порцію солодкого сиропу. Червоні цятки сповіщень – це цифрові батоги, що змушують нас реагувати миттєво, відкидаючи справи, близьких та власні думки. Алгоритм знає вас краще, ніж ви знаєте себе. Він аналізує ваші страхи, ваші політичні симпатії, ваші слабкості та ваші таємні бажання. На основі цього він створює навколо вас ідеальну інформаційну бульбашку. У цій бульбашці немає нічого незручного, нічого, що змусило б вас сумніватися. Ви в'язень власного комфорту. Ваша свобода вибору – це ілюзія, обмежена 4 варіантами, які підібрав для вас код. Коли алгоритм вгадує ваш наступний крок, він фактично позбавляє вас майбутнього, роблячи його продовженням минулого. Ви перестаєте еволюціонувати, бо машина підсовує вам лише те, що ви вже любите. Алгоритми швидко зрозуміли, що спокій не приносить прибутку. Найвищий рівень залучення викликають негативні емоції – гнів, лють, заздрість та обурення. Сьогодні ми живемо в економіці ненависті. Соціальні мережі навмисно піднімають у вашій стрічці контент, який змусить вас відчувати себе приниженим або злим. Ваші емоції – це лише паливо для охоплень. Корпорації навчилися монетизувати вашу самотність і вашу тривогу. Чим гірше ви почуваєтесь у реальному світі, тим більше часу ви проводите в цифровому, шукаючи швидкого полегшення, яке ніколи не приходить. Це замкнене коло, де ваша депресія стає чиїмось річним бонусом. Десь на віддалених серверах існує ваш повний цифровий зліпок. Кожне приватне повідомлення, кожен видалений запит у пошуку, кожне фото, яке ви лише на мить затримали перед очима, все це формує вашу математичну модель. Ваш цифровий двійник не має емоцій, але він ідеально передбачуваний.
Він використовується для того, щоб маніпулювати вашою думкою так витончено, що ви цього ніколи не помітите. Ви думаєте, що самі вирішили купити цей товар або проголосувати за цього політика. Але насправді це була реакція вашого двійника на правильно підібраний стимул. Ваша ідентичність розібрана на вектори даних і виставлена на аукціон. Ми добровільно прийняли нову форму ієрархії, де цінність людини вимірюється кількістю лайків та підписників. Це соціальний паноптикон, де кожен є і в'язнем, і наглядачем одночасно. Ми боїмося сказати щось, що виходить за межі цифрової норми, бо ціною може стати соціальна смерть, бан або ігнорування алгоритмом. Ми стали рабами власного ідеалізованого іміджу. Життя перетворилося на нескінченний процес редагування реальності, де кожна мить проживається не заради самої миті, а заради того, як вона виглядатиме на екрані іншого раба. Коли ми перетворюємо себе на контент, ми перестаємо бути людьми. Поступово ми втрачаємо здатність до глибокого зосередження та критичного аналізу. Кліпове мислення, продиктоване короткими форматами, робить нас легкокерованими. Ми більше не будуємо складні логічні ланцюжки. Ми просто реагуємо на яскраві подразники. Це і є кінцева мета цифрового рабства – перетворити людство на біологічну периферію для штучного інтелекту. Коли ви перестаєте думати самостійно, за вас починає думати код. І цей код не має моралі. Він має лише мету – нескінченне зростання за рахунок вашої життєвої енергії. Ваша воля розчиняється в потоці сповіщень, залишаючи замість особистості порожню оболонку. Приватність – це не про те, що вам є що приховувати. Це про ваше право на внутрішній світ, куди немає доступу нікому. Але в епоху тотального стеження цей світ перебуває в облозі. Розумні колонки слухають ваш шепіт, камери розпізнають вашу мікроміміку, додатки знають ваш пульс. Ми стали прозорими для машин. Коли корпорації знають ваші наміри раніше за вас, вони стають архітекторами вашої долі. Ми віддали ключі від свого розуму в обмін на зручні карти та безкоштовні фільтри, не зрозумівши, що ціна була занадто високою. Цифровий світ – це чудовий інструмент, але жахливий господар. Справжня свобода сьогодні – це акт свідомого відключення. Це право бути недоступним, право на тишу і право на власну помилку, не передбачену алгоритмом. Повернення до себе починається в ту саму мить, коли телефон лягає екраном вниз і погляд фокусується на справжньому, не ідеальному, але живому світі, який не потребує фільтрів, щоб бути прекрасним. Увага – це остання територія свободи, остання лінія оборони душі. Ланцюги, створені з пікселів, здаються міцними лише доти, доки ви вірите в їхню реальність. Вихід із цифрової плантації існує, і ключі від неї завжди були у ваших руках. Достатньо просто згадати, що ви не дані, не статистика і не товар. Ви – людина. І воля – це єдина сила, яку неможливо оцифрувати. Твоя увага – це і є твоє життя. І пам'ятай, система вже знає твій наступний крок. Дякую, що дослухали до кінця. Продовження роздумів уже чекає. Підписуйся.